Сталевий кордон для мене – це, можна сказати, вже як сім'я, оскільки ніякої кращої дружби немає після того, як ви з хлопцями побули в зоні бойових дій, їли з одної ложки в одному окопі. 23 січня 2023 року розпочалась служба Руслана з позивним «Єсус» у Сталевому кордоні. За власним бажанням чоловік вступив до лав захисників. Разом зі своїми побратимами відбив десятки ворожих атак. Працював над прикриттям позицій. Бойовий підрозділ Руслана не втратив жодного бійця. Основне наше завдання було – це як відбиття наступу противника по легкоброньованій техніці, по піхоті, а також прикриття наших позицій. Так, як я сказав, що це сім'я з нашого, основна задача з моїм командиром, це як ми приїхали в повному бойовому складі, так і виїхати. Це найголовніше, що було для нас. Це ми виконали. Я вважаю, що це було одне з найкращого. Деякі наші побратими ще виконують бойове завдання. І на даний момент ми всі готові виїхати і виконувати свій бойовий обов'язок. Наразі підрозділ Руслана на ротації. Для них це можливість побачити рідних, обійняти маму, доньку. Та вже незабаром обов'язок знову покличе їх у гарячі точки. Велика кількість сьогодні, чимала цвіт нації, молоді люди, хлопці і дівчата, ви бороните кордони, бороните нашу землю, виганяєте орка, терориста, вбивцю з нашої землі. І це насправді сама важлива, сама відповідальна місія, яка сьогодні може бути в кожного з нас. Тому що військові захищають, відновлюють, відстоюють, виборюють. Ми же, завдячуючи вам, маємо можливість тут своєю роботою, відповідно до покладених на нас обов'язків, працювати, вкладати, підтримувати вас в наближенні перемоги. Скажу вам, що нещодавно відбулося спільне засідання бюджетної комісії за участі депутатів обласної ради з обласною військовою адміністрацією. Був здійснений відповідний перелік на потреби по забезпеченню військових формувань. І так, в підсумку, найближчим часом, на протязі 2 тижнів, планується виділення в межах 74 мільйонів гривень з обласного бюджету на підтримку військових формувань, в тому числі і правоохоронних безпекових структур. Від молодшого лейтенанта до капітана свій шлях у Національній гвардії пройшов капітан Антон Демеденко. Антон Григорович – командир взводу стрілецького батальйону. Сьогодні на нього покладено інші обов'язки. Каже, Національна гвардія України – це назавжди його сім'я. Служив в Національній гвардії в місті Полтава, виконував бойові завдання в місті Харків, приймав участь в контрнаступі в Харківській області, в місті Бахмут та на Луганщині – це Стельмахівка, Новоселівська. Багато офіцерів, як молодших, так і старших, дійсно гідно виконують свій обов'язок, не боючись за своє життя, за своє здоров'я, за своїх рідних. Вони виконують накази найскладніші, на мою думку, тому відповідно перш за все, це сім'я. Військовослужбовців у День Героя відзначили грамотами, цінними подарунками та нагрудними знаками за відданість державі. Квітами та хвилиною мовчання біля стели пам'яті вшанували й тих, хто у боротьбі віддав найдорожче – своє життя.